Внесення змін до порядку надання субвенцій з обласного бюджету місцевим проголосували 34 депутати. Таким чином, гроші, передбачені на виконання депутатських повноважень, будуть спрямовані на підтримку медзакладів без погодження комісій. Загальна сума, перерозподіл якої погодили депутати під час сесії – 259,5 мільйонів гривень. Крім того, я хочу зазначити, що бюджетним комітетом Верховної Ради України була підтримана пропозиція Кабінету міністрів України і додатково буде спрямовано коштів, що на рахунках немає, 79,3 мільйона гривень. Я зараз зазначу, що це за кошти. Це кошти на фінансування 5 установ, які не ввійшли в пакет по фінансуванню з Національною службою здоров'я. Це 43,3 мільйона гривень. Крім того, субвенція місцевим бюджетам, цільові кошти 16,2 – це на лікування хворих на цукровий діабет і оплата праці з нарахуваннями, закладами охорони здоров'я, які визначені інфекційними госпіталями. Нагадаємо, 27 березня на сесії Миколаївської облради депутати виділили в цілому 109 мільйонів гривень на потреби обласного управління охорони здоров'я для боротьби з коронавірусом. Проєкт був проголосований мінімальною кількістю голосів – 33 депутатів. Згодом заступник голови обласної ради Андрій Кротов відкликав свій голос та звинуватив голову обласної ради Вікторію Москаленко у кнопкодавстві. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.